Всіх приветствую на каналі. Сьогодні нова подборка про унікальні мотоблоки, про унікальні плуги, яких навіть я не бачив, і надіюся, теж ви не бачите і побачите цьому випуску. Як працюють в різних странах світу, які мотоблоки використовують для цього, ну і які використовують також плуги. Ну і не будемо забувати, що спашка – це трудна робота, яка забирає багато сил іменно просто для управління мотоблоком, ну і також ж дуже зависить від вашої настройки плугів. І в початку ролика не забуваємо просто підтримати мій канал лайком. Ну, а ми починаємо. І тут, звісно, такий інтересний вже мотоблок, я б сказав, більше перерубаний трактор. Ну, величезний апаратище. Дедушка молодець, звісно, справляється з такою важкою роботою в такі года. Ну йде він все одно під нагрузкою такою. Інтересний дуже апарат для спашки. Можемо пожелати тільки сил та здоров'я. Мотоблок, кстати, дуже інтересний передок у нього. Одна фарка така защита. Як бачимо, перекидає, в принципі, непогано. Звісно, після цього прийдеться йому більше всього, що боронувати і вирівнювати сам огород. Ну, в принципі, закидає траву дуже-дуже непогано. Той є случай, коли плуг більший, ніж сам даже мотоблок. Не знаю, для чого це було відео знято і що хотіли показати, тим більше, що проходить оранка у фрезерованій землі. Смисл без поняття, ну все одно, так сказати, інтересно подивитися на сам мотоблок. Дуже непогана робота самого мотоблока, ну і також же шикарна робота отвала. Учитывая те, що ще плюс своїм весом стоїть на плугові, плюс придавлює, то мотоблок шикарно тяне, даже і не буксує. От що значить хороша настройка і також хороша земля. То, що якщо б була земля, бо смотря яка, то буває по-разному. Ну і, звісно ж, зависить дуже від багатьох факторів. Іспитання оборотнього плуга. Плюс, звісно, іспитання проходять на цілені і, звісно, ми тут не можемо побачити правильної і шикарної роботи цього чудо-апарата. Ну, все одно риє. В принципі, перший проход, він самий-самий сложний. І я думаю, що якщо б тут був би показаний другий проход, то я б думаю, другий проход був би набагато лучший. В цілому, для першого проходу, в принципі, отлично. Інтересний, красивий, такий синій, величезний мотоблок. Як бачимо, у нього, по-моєму, є навіть диференціал, тому що одне колесо буксує, одне колесо в колії. Ну, я б сказав, це величезний мінус для мотоблока взагалі, тому що тоді в нього тяга дуже сильно пропадає. Ну, як бачимо, величезний просто оборотній плуг, в якого стоять і отрізний нож, і також передплужник. Ну, і це ж усложняє спашку, так як йде дуже багато опори на ніж, опора також йде на передплужник, ну і також йде на отвал. Ну і спашка із адаптером уже у моєму виконанні, так сказати. Це я вже працював тією весною. В принципі, получився результат дуже-дуже шикарний, тому що плюс йде перекидає, ще й борона хорошо вирівнює землю. Дуже мені понравилась іменно така робота з бороною. Тому що коли я использував без борони, то мені приходилось тягати борони віддільно і тим самим, звісно, утоптувати землю. Таїланд, Індія, вони там не використовують такі плуги, так як ми привикли. Вони там більше використовують такі дискові плуги. Тому що їм, мабуть, дуже велика глибина не треба, ну а більш така мілка, то вони там використовують такі прикольні диски. Кстати, дуже б хотілося, інтересно, теж попробувати би у себе поработати такими дисками. Ну, дисковий плуг, він дуже дорогий. Ну, і, звісно, хто знає, як він буде працювати на нашій землі. Представник середніх мотоблоків. Інтересний оборотній плуг уже. Ну, і на колесах у діті такі ґрунтозацепи, щоб, так сказати, було не так і не пробуксував. Ну, в принципі, те, що і правильно, то що при спашці дуже часто мотоблок просто забуксований. Ну, а так, в принципі, ідеально справляється, хоча він навіть середній мотоблок. Мечта, а не настройка плуга. Ну, і також робота самого мотоблока. Тобто, коли він їде сам, без проблем, нікуди він не вискакує там вправо, вліво, а йде рівно, як по маслу. Тобто, можна було б із однієї сторони його запустить, а з другої сторони хтось його перехвачує і відправляє тобі
назад і тим самим за ним не бігати. Була б дуже інтересна така шикарна робота. Ну а в цілому отлично справляється на такій скорості. Продовження іменно про наш цей синій величезний мотоблок і також величезний оборотній пух. Проходить він перший проход, в принципі для першого проходу просто шикарно в нього виходить. Ну не забуваємо, що це дуже-дуже важко. Це тільки на відео ми можемо дивитися, що це вроді би так легко, все вроді би йде ідеально. Питається відключити, зараз також буде його піднімати. Ну і хочу звернути ваше увагу, те, що скиба зараз упаде назад. Робота іменно середнім мотоблоком на невеликих участках – це дуже-дуже непогана робота. То, що якщо б працювати тяжелим, то в принципі це не легка робота. То, що тяжелий мотоблок, він дуже велику нагрузку дає на руки. Ну, учитывая, що в цього мотоблока також двигатель йде дуже наперед, то він по-любому перевес йде туди ж. І на руки це точно не легше. Ну, інтересний в нього пух з такими мінімальними, як на перший взгляд, настройками, то хорошо він справляється. Дуже непоганий результат показує і цей мотоблок із оборотнім пугом. Ну, навіть хоч в нього діти ґрунтозацепи, ну вони просто дуже-дуже на них поналипала грязь. Так як він одним колесом їде в одну сторону одним колесом, ну а назад їде другим колесом. І, звісно ж, що одне, що друге колесо просто налипає велика грязь. Ну, а в цілому цей плуг показує дуже гарну роботу, навіть на такій невеликій скорості. В других странах дуже популярні іменно це оборотні плуги. Ну, це й понятно. Ти йдеш в одну сторону, потім обертаєш його і йдеш по тій самій колії в обратну сторону. Це набагато проще. Ну, і треба учитувати, що ці плуги, вони, звісно ж, і набагато дорожчі, ніж обичні. Дуже удобна штука. Ну, як бачимо, він тут працює не на великій скорості. Якщо б йому може б дати чуть більше скорості, робота була б набагато швидше і для мотоблока легша. Ну і вертаємося до тих случаїв, коли плуг більший, ніж мотоблок. Реально, здоровенний оборотній плуг, я не знаю, наскільки ним удобно управляти, ну видно із відео, що це не так уж і легко. Кидає його з сторони в сторону аж бігом. Земля дуже-дуже суха і така дуже піщана. Ну, стоїть також ж отрізний диск і передпружник. Ну і сама робота в моєму виконанні моїм самодільним плугом. В принципі, я тут уже настроїв його дуже-дуже непогано, і він тут показує непоганий результат. Також, щоб було легше на руки, я був туди зробив противовес плюс 12,5 кг. І, звісно, тоді на руки, коли ти здаєш назад, набагато легше. Плюсом би був би дуже сильно оборотній плуг. Ну, немає. Середній мотоблок вже із доповнительними грузами на колесах. Показує таку вже шикарну іменно роботу із оборотнім плугом. Ну, учитывая те, що ним ніхто не управляє, то він ще справляється просто непогано. Да, його підтрушує там, іноді тіліпає то в ту сторону, то в ту сторону. Ну, в цілому він йде в своїй колії шикарно. Іноді чуточку підбуксовує, ну, то нічого страшного. Все одно він їде впевнено і спокійно. Хороший, достойний результат. Вертаємося обратно до тих ситуацій, коли плуг у вас такий, як і сам мотоблок. Кстати, ідеальні, інтересні такі ґрунтозацепи. Ну, в цілому, навіть такий мотоблок справляється, як бачимо, дуже-дуже непогано. І учитывая те, що який результат уже на вспаханій землі, то просто шикарний показатель. Медленно, ну так сказати, уверенно, достойно. Також є допомогтельний вес на колесах. Дуже непогано видно, що в других странах ці оборотні плуги дуже-дуже сильно популярні. Ну і робота з ними йде набагато лучше, ніж із звичайними плугами, наприклад, необоротніми. Глибина, кстати, в нього, як бачимо, також дуже-дуже непогана, прилічна. І сама робота виглядить непогано. Хоч і є чуть гребні, ну це в цілому картини точно не портить. Одне питання є, чого він здає назад. Ну, це тут непонятно. Ну і хотілося б відмітити, кстати, дуже непоганий у нього стоїть противовес. Шикарний. То, що сам
плуг цей оборонній, він дуже важкий і за того йде величезна нагрузка або назад, або наперед. Ну, у даній ситуації, так як сам мотоблок, він не такий важкий, то плуг тут по-любому важчий. Ну, і за того він поцепив такий противовес інтересний. Інтересно, скільки його там кілограм, ну та ладно. Інтересна така сходка самих мотоблоків. Ну і сама робота йде просто в них шикарно. В усіх оборотні плуги. І отак от вони працюють. Дайте мені хоч, пожалуйста, один оборотній плуг. Ждуть, поки один зайде в колію, тоді той жде, поки другий. Ну да, звісно, так працювати можна. Навіть і трактор не нужен. Шикарна робота. На довгі проходи іменно такий варіант роботи дуже непоганий. Ну а якщо учитувати, що якісь короткі участки, то дуже сильно ним не наробишся. Так як ця конструкція дуже довга, і я уверен, що нею дуже трудно розвертатися. Інтересно на це, кстати, було подивитися, як він таким довгим розвертається. Ну і последній самий топовий показатель для роботи іменно з плугом. Вроді би маленький мотоблок, вроді би маленький плуг, ну а результат дуже-дуже непоганий. Все, оце от і пішла підборка до кінця. Всім спасибо, хто дивився, всім спасибо, хто оцінив лайком мої старання, мою роботу. Ну і напишіть також в коментарях, яку б ви хотіли побачити слідуючу подборку і про що іменно. Всім спасибо, всім пока.